Вифлеємський вогонь миру привезли до Запоріжжя. Доставили його потягом Київ-Запоріжжя на центральний залізничний вокзал міста о 7:34 ранку. Начальник пасажирського потягу Юрій Марченко каже, лампадки з вогнем вчора їм передала скаутська організація «Пласт». Три лампадки до станції Запоріжжя, Дніпро і Знам'янки. Ну, так як це символ добра, миру і любові, то відповідно перехоплює відповідальність. Везли, зберігали, охороняли, довезли в цілісності і збереженні. Як повідомила Суспільному представниця національної скаутської організації «Пласт» Ірина Федорченко, вогонь буде перебувати на залізничному вокзалі Запоріжжя до Різдва, аби всі охочі могли перейняти вогонь миру і принести його у свої домівки.